Фармадол – таблетки від головного болю. Вітаємо найгумористичнішу пару цього сезону. Це перший мій наймолодший партнер, найхудіший партнер, найкрасивіший партнер, тому чому ні? Зараз дітям має образитися. Ну, вони всі у мене класні, справді, вони дуже класні, всі були смішні і всі непогано танцювали, але я сподіваюся, що це переплюне усіх. Насправді, Яна заміжня, а ви хлопець вільний? Так. Ну, і чи ось ця пристрасть не може призвести до якогось адюльтеру? Мужня стіна. Да все хорошо, я ж говорю, це соревнування для нас. Ми пара, ми тренуємося, ми хочемо побідіть. Для нас це спорт, в першу чергу. К чому це приведе? Ну, це життя, нам самим цікаво. Ви переїхали з Молдови до України? Це сталося через танці з зірками чи через те, що тут роботи набагато більше, ніж в Молдові? Ради Яни, чесне слово. От Яна дзвонить, говорить, переїжджай. Я, все, ради тебе, ради танців, ради нашої победи. Да, більше роботи тут, що, Екатерина? В Молдові немає роботи, для гумористів. Творчої ні, мало, денег мало, зірок мало. Ну, ви ж знаєте, ви ж в Україні все время. Вот так не поймуть у нас. Ні. Через кордон Молдова не пустять. Ні, не пройдете. Як мінімум, тому що там криша низька. В танцями ви в дитинстві займалися? Було якесь танцювальне дитинство? Ні, ні, ні. У нас були тільки фольклор. Це коли ти за руки берешся отак і по кругу ходиш. Родні танці. Родні танці, да. Я тільки потім зрозумів, що це странно 7 хвилин по кругу ходити. У якості головного героя знялися у кліпі Джері Хейл, де Джері Хейл святкує весілля, і це весілля святкує з вами. У вас плані подружуватися немає? Не на Джері Хейл, а взагалі дівчина є? Ні, дівчина, нема планів. Я відкрит к предложенням.